Нова пенсія, нові правила. Уже цього місяця черкаські пенсіонери отримають нарахування за двома відомостями. Одна стосуватиметься старого розміру пенсії, інша – додаткових перерахованих коштів, інформують у профільному відомстві. Під переоблік на Черкащині потрапило 97% пенсіонерів, а це понад 385 тисяч осіб. Нині органи профільного фонду уже надрукували необхідні відомості та здійснили перші нарахування. Також подбали і про інформаційне забезпечення. Обслуговуватимуть черкаських пенсіонерів у 24 відділеннях. Задля уникнення черг там навіть створили додатково 31 робоче місце. Нагадаю, після ухвалення законів щодо пенсійної реформи мінімальна соцвиплата зросте на 11%, а це 140 гривень. Однак лише для тих черкащан, у яких достатньо страхового стажу. Отримають пенсію жовтня. В те число і в ту дату, відповідно до графіку, яка вона визначена, її ніхто не змінював. І додаткова відомість буде донесена нашим пенсіонерам протягом жовтня. Підвищення до 300 гривень отримають 221 тисяча пенсіонерів, а це 56% від загальної чисельності. Від 300 до 500 гривень отримає 43 тисячі 600 наших пенсіонерів, це 11%. Від 500 гривень до 1000 гривень сьогодні 44% пенсіонерів отримують пенсію. 44 тисячі, і це 11%.